Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. У Тернополі в дорожньо-транспортній пригоді зіткнулись 5 автомобілів. На сьогодні в області зібрали 30% врожаю ранніх зернових. Сьогодні на Монастирищині в урочищі Бичова розпочався всеукраїнський фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Сьогодні о 14:20 на вулиці Миколинецькій, 46 у Тернополі сталася дорожньо-транспортна пригода. Там зіткнулись 5 автомобілів. За словами капрала поліції області Андрія Ваврука, на двох учасників ДТП, водія швидкої та Лади, склали адмінпротоколи. Поранених немає. Ці кадри зняті о 16:30. Учасники ДТП переїхали з місця зіткнення на парковку поблизу перехрестя по вулиці Миколинецькій. Поліціянти опитують учасників автопригоди і складають адмінпротоколи. Сталося ДТП на перехресті, регульованому перехресті вулиці Миколинецька, Бічна Миколинецька. ДТП за участю 5 автомобілів. Суть ДТП наступна. Їхав автомобіль «Мерседес 312D», а саме швидка, на проблискових маячках синього кольору. Перетнула саме перехрестя безпосередньо на червоний колір. Автомобіль, який приїжджав з прилеглої території, тобто з вулиці Миколинецька Бічна, не надав перевагу в русі даному автомобілю, в результаті чого здійснилось зіткнення. В результаті зіткнення цих двох автомобілів автомобіль «Мерседес», тобто швидкої, вилетів на зустрічну смугу, де стояли три інші автомобілі перед світлофором, коли горів червоний сигнал світлофора, в результаті чого здійснив зіткнення ще із трьома автомобілями. Складено адмінматеріали, два протоколи за статтею 124 на водія «Фіат Скуду», тобто який виїжджав з прилеглої території і не надав перевагу в русі швидкі, стаття 124, тобто ДТП, пошкодження майна, та інший протокол на водія швидкої, тобто він не врахував дорожньої обстановки та проїхав перехрестя на червоний сигнал світлофора. Це автомобіль «Фіат Скудо» учасника ДТП Петра Габіната. З Миколинецької Бічної «Фіат Скудо» виїжджав на Миколинецьку, на зелене світло. Ці машини стояли, з Миколинецької стояли на червоне, ніхто не рухався. При виїзді на Миколинецьку скора «Мерседес» без мигалок, без сирени, на великій швидкості вдарив «Скудо» і пішов на зустріч поштовхні полоси і вдарив ще три машини. А це машина марки «Мазда» учасника ДТП Павла Мая. Сталося так. Виїжджав «Фіат» з Миколинецької Бічної на Миколинецьку, рухався на зелене світло. З Миколинецької їхала швидка допомога. Без сирени, без мигалок, без нічого. Чоловік виїжджав на «Фіаті», він вдарив вперед «Фіата», відбився від «Фіата» на зустрічну смугу, зачепив 99-ку, пив мою машину, відбився від моєї і стримався на «Кія». Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. На сьогодні в області зібрали 30% врожаю ранніх зернових. Через погодні умови аграрії Тернопільщини зазнали втрат, повідомив начальник обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. Втрати значні, і що хотілося б відмітити, що аграрій заклав досить хорошу основу, при тому, що була, бачите, весною посуха. Не тільки яка земляна і повітряна посуха була, і було проблематичне питання говорити про ярі сходи, але нормально. Разом з тим, оці погодні умови досить суттєво вплинули не так, як на кількість, як на сьогоднішній день на якість зерна. Значна частина, будемо казали, є певна частина пророщого зерна. Є таке, що десь, будемо казали, пошкоджене. Ну і, звичайно, більше місяця йде збирання жнивна кампанія. Це суттєво вплине на кількість втрати, звичайно, однозначно, що є. Наші кореспонденти побували в селі Плотича Тернопільського району. На полі обласного інституту експертизи сортів рослин 70 гектарів засіяно пшеницею. За словами керівника інституту Івана Дудника, у липні 16 днів дощило і жнива затягнулися.
бачите, цього року погода така, що не дозволяло кожен день виходити в поле. Зовсім інша погода порівняно з прошлим роком, що була можливість нормально зібрати урожай. А зараз так виходить, що мусимо чекати, поки не прийдуть дощі. На території угідь обласної філії Інституту експертизи сортів рослин понад 70 гектарів поля засіяні пшеницею. Сьогодні завершують збирати озиму пшеницю. На що вплинули ці дощі? Щоб сьогодні сказати, що велика трагедія, чи вони біди наробили, да. Частково те, що відсунулися строки збирання озимої пшениці. Ну і, звичайно, частково це вплинуло на зменшення кількості клейковини і білка в зерні. Тобто пройшло так називаємо вимивання. За словами керівника філії, колоски деяких сортів пшениці через тривалі зливи потьмяніли. Але на врожайність це не вплине. З одного гектару озимої пшениці цьогоріч намолотили 80 центнерів зерна. Це добрий показник, каже Іван Дудник. Сьогодні, щоб сказати, що хвороби зерна пішли, я не можу сказати. От я взяв колоски, я їх протру. О, зерно має колір, воно абсолютно не поражене хворобами. От, так що то, що зменшилася якість зерна. Натомість урожай ярих культур буде на 25, а то й 30% меншим, ніж торік. Ми знаходимося на площі посіву ярого ячменю. Якщо ми бачимо в даний період жнивний, нас заливає трохи дощами, то період весняний, саме під час вегетації ярих культур, нам не вистачало запасу вологи, і тому десь ярина сьогодні знаходиться в такому більш не критичному, але по збору урожаю ми десь сьогодні не зможемо добрати біля 25% ярини. Через заборгованість тернополян і технічні проблеми на тепломережах комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» припинило подачу гарячої води у Тернополі. За словами менеджера з адміністративної діяльності та зв'язків з громадськістю підприємства Олександра Лазарчука, коли знову з'явиться гаряча вода – невідомо. Ми зв'язалися із прес-службою телефоном. Сьогоднішній день заборгованість більше 40 мільйонів, плюс технічні проблеми на мережах. Ну, стосовно того, як ми зможемо закупити газ, як наші споживачі зможуть розрахуватися. Тому що самі розумієте, що така заборгованість не дає нам можливості закупити газ для приготування води. Ні газ закупити, ні матеріали для того, щоб провести ремонтні роботи. Станом на сьогодні на карточці волонтерів, які допомагають хлопчикові, що обгорів внаслідок вибуху газу 17 липня на вулиці Пушкіна 1 у Тернополі, є 130 тисяч гривень. За словами волонтера Богдана Кіндія, щодня за гроші, які надсилають на допомогу дитині, купляють ліки, фрукти, солодощі і соки. Зараз хлопчик почувається краще, каже Богдан Кіндій. Він розмовляє і згадує події 17 липня. Сьогодні набагато він краще виглядає. Сьогодні вже витратив 3200, і це ще може бути не кінець, можна щось буде докупити. Плюс за ті кошти, повірте, і купляється йому і соки, і конфети. Бо як ми починали волонтерство, то ми, знаєте, такі дрібниці купляли за свої гроші. Ну, свої гроші завжди закінчуються. Він мені розказував вчора, як він горів, як його виносили на руцях. Як каже, люди кричать кругом, де та швидка, та йде та швидка, та йде та швидка, та йде та швидка. Та люди кричать кругом. Дитина частково пам'ятає, як каже, газ вибухнув, як то газ горів, як то що. Лікар обласної дитячої лікарні Михайло Галич підтвердив, що хлопчику краще. Завтра дитину переведуть з реанімації у хірургічне відділення. Все добре з ним, в понеділок переведемо його в хірургію. Говорить, він забрали на йому трубку, говорить, звісно, п'є. Сьогодні на Монастирищині в урочищі Бичова розпочався 19-й всеукраїнський фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Наш кореспондент Тарас Бурак щойно повернувся звідти. Це фотографії пам'ятників жертвам депортації на Тернопільщині. Зараз тривають останні приготування до
19-го фестивалю «Дзвони Лемківщини» на Монастирищині. Анонсований початок о 15-й перенесли на 17-ту годину. Асимілювалися на цій землі, вони вважають, що це їхня земля, це вже рідна їхня земля. І ми дуже тішимося, коли є молоді таланти, коли вони співають, коли вони себе відчувають все ж таки лемками. Най буде це дід, прадід був лемко, але дитина відчуває, що вона має кров лемківську. Патро, що робить там вас? От імені нашої громади лемківської. З цим великим святом, культуру, нашу культурну спадщину, що ви пам'ятали, що ви діти лемків. Запалили ватру о 18-й годині. Тернопільська фірма «Технобудцентр» виграла тендер на проведення ремонтних робіт на ділянці дороги у Бережанах, що належить до автошляху міжнародного значення М12-С3 Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка. За словами заступника міського голови Бережан Петра Адамовича, вартість робіт – 36 мільйонів гривень. Виграла тернопільська фірма «Технобудцентр». Вони будуть починати роботу, по їхніх словах, з 15 серпня і десь на протязі 2-3 місяців закінчать ремонт в частині міста Бережан протяжність 1 кілометр 200 метрів. Вартість цього проєкту 36 мільйонів гривень. І заміна комунікації, тротуарів – це все ходить туди. Зазначу, 31 січня цього року жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Тоді люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. 6 червня в ефірі новин ми показували, в якому стані дорога, і розповідали, що на той час уже підготували проєктно-кошторисну документацію ремонту. Дорогу в Бережанах, що входить до державного значення М12, стрій Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка, не ремонтували понад 30 років. Ми надалі відстежуватимемо цю тему. Також ми звернемося за коментарем у службу автомобільних доріг області, щоб підтвердити суму ремонту та протяжність ділянки дороги, яку мають капітально відремонтувати. Двадцять 27-й літній чемпіонат України з санного спорту на санко-роликах серед юнаків та дівчат відбувається на Тернопільщині. Участь у ньому беруть 28 спортсменів з Львівської і Тернопільської областей віком від 16 до 21 року. Змагання відбуваються у навчально-спортивній базі Кременецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», зазначає інструктор Анатолій Малищик. Основний етап чемпіонату – завтра. Спортсмени змагатимуться в одномісних санах та командні заїзди. На сьогодні це всі новини. Побачимось!